Земля як товар. Мораторій на продаж сільськогосподарських угідь, який діяв останні 18 років, планують скасувати вже з нового 2020 року. Які вигоди та небезпеки несе в собі вільний ринок землі та скільки може коштувати ділянка українського чорнозему? Дізнавалися мої колеги. За останні два десятиліття тему ринку землі не спекулював хіба що лінивий. Хтось виступав категорично проти, заявляючи, що єдиним власником землі може бути держава. Інші анонсували близьке зняття мораторію, обіцяючи залучення багатомільярдних інвестицій. Та ніколи ще країна не була настільки близька до розпродажу чорнозему, як зараз. Ринок землі вже з наступного року може стати реальністю. В цьому році ми обов'язково проведемо земельну реформу, що вже наступного року дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів, що є однією з найкращих в світі за своєю якістю. Ми абсолютно не готові до цього, переконані в Асоціації фермерів Львівщини. Оскільки сьогодні існує чимало факторів, які несуть в собі потенційну небезпеку не тільки для малих підприємців, але й для країни. Сьогодні Україна знаходиться в стані війни. Сьогодні нема інструментаріїв для того, щоб запроваджувати обіг земель. Сьогодні маса інших питань не врегульованих, в першу чергу не здійснено інвентаризації землі. В асоціації побоюються, що родючі українські чорноземи за безцінь скуплять іноземні агрохолдинги і фактично знищать малий агробізнес. Фермери переконані, ринок землі потрібен, але тільки після запровадження низки обмежень. Встановити чіткі обмеження по кількості землі в одні руки лише для фізичних осіб і тільки громадянам України, і тільки тим, хто проживає безпосередньо в селі, в тому чи іншому населеному пункті. З фермерами згодні і економісти. Держава зараз зовсім не готова до земельного ринку. Ми продаємо товар, ми мусимо товар підготувати, старувати, спакувати, причепити бірки. Так само повинна держава робити. Вона повинна зробити правила, вона повинна зробити земельний кадастр, вона повинна чітко ідентифікувати свою землю, людську землю, закінчити всі, ну хоча б не закінчити, а зробити механізми вирішення всіх суперечок, тобто вирішити сумнівні питання. У нас банки до цього не готові взагалі. Тобто банки, які можуть займатися іпотечним кредитуванням, банки, які можуть взяти в заставу землю, у нас немає фахівців. Тобто якщо в банку експерт оцінює, наприклад, будову як заставу, то немає фахівців, які оцінюють землю як заставу. Крім того, більшість фермерів не мають можливості купувати додаткові наділи, стверджують спеціалісти. А залучати банківський капітал на даний час надто збитково. Є питання таке, що високі кредити, дехто хотів би взяти землю. Поїдемо в Польщу, ми бачимо, скільки там обробляють селяни землі. Але там є кредит 2-5%. Якщо б були в нас такі кредити, якщо будуть кредити низькі, я думаю, люди будуть працювати, вони будуть зайняті, будуть відповідно відрегульовані ціни. Також існує ризик того, що селяни, не знаючи реальної вартості своєї землі, розпродадуть свої паї, які вони раніше здавали за безцінь в оренду. Знову ж таки, за заниженими цінами. Люди повинні відчути, що земля ця, яку вони віддавали, вона не коштує 5 мішків, наприклад, там цукру чи 10 мішків зерна. Ціна землі, якщо говорити так банально, залежить від її родючості. Тому, якщо ви вирішили продавати свої поля, не варто цього робити відразу. Через деякий час за допомогою ринкових механізмів кожен гектар отримає свою об'єктивну вартість. І ви зможете одержати справедливу ціну. До речі, в українському суспільстві побутують дещо хибні уявлення про ринок землі в країнах Європи. Мовляв, там все абсолютно вільно та без обмежень. Насправді, це далеко не так. Чехія і Польща не відкривали свого ринку землі для зовнішніх учасників. Вони суворо обмежували участь юридичних осіб. Найеталонніший приклад – це Франція, яка суворо стежить за тим. Тобто, як тільки ви перевищили ліміт, ця земля у вас вилучається. А тим часом українські фермери не втрачають надії бути почутими. Бо якщо їхні вимоги проігнорують, землевласники обіцяють розпочати акції протесту. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Володимир Студенний, Любомир Чайка. Правда тут.